партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я, її ведуча Руслана Гриньо. 26 травня іменини відзначають Олександр, Ірина, Георгій та Юхим. Усіх іменинників щиро вітають зі святом. А от якою буде погода 26 травня, дізнаємось вже за мить. Прогноз погоди на 26 травня. В області буде хмарно, з проясненнями, вночі без опадів. Вранці та вдень часом дощі, на півдні області сильні. Вдень грози, подекуди град. Вночі та вранці слабкий туман, вітер поривчастий, температура повітря вночі 5-10 тепла, вдень 17-22 тепла. В місті 26 травня варто очікувати хмарну погоду. З проясненнями, вночі без опадів, вранці та вдень часом дощі, грози, вітер поривчастий, температура повітря вночі 7-9 тепла, вдень 18-20 тепла. 26 травня 1974 року народився відомий український музикант, вокаліст та лідер гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою, завжди сприятливої погоди. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.